такаференц-соліста, вона емоціональна, вона ярка, вона фантастична. І для кожного піаніста, звісно, за честь зіграти произведенняференц-соліста. Для нас, подолян, конечно же, огромнейшая честь то, что в свое время Ференц Ліцт был у нас, в нашем городе. Именно здесь, на Подоле, он принял очень важное, доленосное для себя решение. Он решает прекратить выступление концертирующего пианиста, полностью себя сосредоточить на деятельности, о которой он давно мечтал, посвятить себя педагогической, дирижерской деятельности и, конечно же, композиторской. Именно здесь, на Подоле, жила муза композитора Каролина Витгельштейн, и здесь она создала композитору идеальные условия, условия для творчества. Именно здесь у нас на Подоле композитор поставил заключительную точку своей второй венгерской рапсодии. Переповнене серце коханням завжди тримає людину на висоті. Для Ференца Ліста та висота була і площиною творчості. Як ніхто не зупинив ріку, так ніхто не зупинив час. Він несе кожного у неосяжний океан вічності, який ховає у собі усе, що було. Тут в давні часи стояв великий розкішний палац власниці Воронівець Кароліни Івановської Вітгенштейн. Саме вона володіла цією місцевістю, цим селом. Крім цього, крім Воронівець, вона також володіла рядом інших сіл в Хмельницькому районі нині. Це селом Тараски і селом Петриківці. Батько її працював головним суддею в місті Києві. Її дядько працював в Курилівцях. Тут перебувала Кароліна Вітгенштейн. І одного разу, коли у Петербурзі виступав великий угорський композитор і музикант Ференц Ліст, вона захотілась познайомитись з ним. І ось коли гастролі проводилися у Києві, вона приїхала у Київ і зустрілася з ним, заплативши за квиток біля 100 карбованців того часу. Ліст був вражений красотою цієї молодої жінки і разом з тим обізнаністю, особливо музичного життя, музичною культурою Європи. Кароліна Вітгенштейн запросила Ференца Ліста відвідати село Воронівці, Воронинці так називалися, і він з задоволенням приїхав сюди. З Бердичева на кінний екіпаж через Уланів приїхав сюди. Тут Кароліна Вітгенштейн зустрічала його, і з задоволенням він прийшов у цей великий двохповерховий палац, де побачив, що величезна кількість кімнат, де дорогоцінна зброя, цінні картини, багато бібліотек, і, що цікаво, був музичний зал. Видите, книги, рояль. Ну, дуже скверно граю. Він залишився тут ненадовго, через тиждень він поїхав. Знову він приїжджає вже сюди до нас у кінці жовтня і був аж до 1848 року, до кінця січня. Саме тут він написав цілий цикл музичних творів, які подарував своїй коханій жінці Кароліні Вітгенштейн, які назвав «Колоски з Воронинець». Дякуючи саме Ференцу Лісту, про Воронівці заговорили. Це вулиця Ференца Ліста. Саме отут, з цієї сторони, була величезна така левада. Левада, де були різні такі для відпочинку місця на березі Сниводи, де були альтанки, де були різні такі басейни з різною водою, з різної температури, де були водопади і таке інше. Так от саме сюди Кароліна Вітгенштейн дозволяла приходити людям, особливо коли приїхав Ференц Ліст. Люди цікавилися творчістю Ференца Ліста, а він понад усе старався розпитувати їх про нові якісь пісні. Люди вказують, що саме тут він і записав «Віють вітри, віють буйні» і «Ой, не ходи грицю та на вечорницю». Ференц Ліст саме нас, на території нашого села, пробував писати великі такі музичні твори, і серед них навіть перші такі нариси він робив, чи із божественної комедії «Данте». Рік Ференц Ліст гостював у Воронівцях у Кароліни Вітгенштейн, близька дружба з якою тривала усе життя. Цій жінці композитор присвятив усі свої симфонічні поеми.
настоящим твоим призванием может быть вот это. Церковная музыка. Да, я думал об этом часто. У Воронівцях ліст пише заклик благословіння Бога наодинці, гімн любові. Твори, які увійшли до циклу поетичні і релігійні гармонії. З присвятою, Вітгенштейн. Биография Ференса Листа – это биография очень интересного и необычного композитора. Достигнув светские вершины в молодости, в конце жизни мы знаем, что он приходит к духовной музыке. Опять возникает вопрос – почему? И здесь, я думаю, наверное, это характерно для многих из нас, в молодости познав веселье, развлечения, познав вот этот вот блеск залов светских, возможно, какое-то внутреннее уединение, философские размышления о смысле жизни, о предназначении человека в этой жизни пришло к Ференсу Листу. И, может быть, поэтому он и захотел это воплотить в духовной музыке. Ну и также в конце жизни, наверное, от каких-то материальных благ мы тоже отходим в сторону. Не это есть смысл жизни, это понял и композитор. Ведь известно, что в конце жизни он с многими учениками занимался не ради заработка, а ради душевного удовлетворения. И, находя таланты, наоборот, еще поддерживал материально их. И, конечно же, духовная музыка композитора, она более аскетичная. Она лишена романтических налетов, но и в то же время она более цельная, она более возвышенная, светлая, которая заставляет нас думать о вечном. 1865 року Ференц Ліст у Римі приймає малий постриг і звання абата. Церковна музика стає основою творчості відомого світові композитора. Але у Воронівцях з покоління в покоління передаються розповіді, як Ліст народні пісні записував. Дякуючи Ференцу Лісту, щоб він міг успішно приїхати з Уланова до Воронівець, вона дала вказівку насипати оцю дамбу. Вона побудувала в нас магазин і побудувала млин, який пізніше і зараз вони, це вони за Кароліни Вітгенштейн побудовані. Нам приємно те, що нас постійно тут різні бувають, значить, делегації, які хочуть познайомитись із творчістю Ференца Ліста і побувати в тих місцях, де він безпосередньо був. У 2008 році нами був поставлений такий пам'ятний знак, присвячений великому угорському композитору Ференцу Лісту. На відкриття приїжджав посол Республіки Угорщина в Україні Ласло Хорват. Були професори, науковці із Голландії, були із Польщі, із Франції. В мировой музыкальной культуре есть много примеров, когда творчество одного композитора вдохновляло другого. Так и произошло в семье Подаревских. Мы знаем, что отец Игнаца Подаревского любил слушать музыку Ференса Листа и где-то в глубине души очень мечтал, что его сын тоже будет играть как великий венгерский композитор и будет собирать такие же огромные залы. Так и получилось. И пианизм Листа вдохновил и вошел в жизнь юного Игнаца Подаревского раз и навсегда. Скільки пройшло років, але Подаревського курилівці пам'ятають, зберігають про нього перекази. У селі гордяться своїм земляком, видатним польським композитором. І тут, у повітрі, ніби звучить його музика. У 2010 році ми відзначали, і наша, в тому числі, область відзначала 150 років від дня народження Ігнатія Яна Подаревського. І родичі Ігнатія
Боровські подарували нам оцю картинну експозицію. На цій картині ви можете побачити палац, ось така графічна замальовка, де працював батько Ігнатія Яна Падаревського. А це мати Падаревського, батько і сам Падаревський. На початку вересня до нас в наш шкільний музей Падаревського приїжджали польські мотоциклісти, рейд Качинський, які саме хотіли дізнатися більше, де народився, можливо, якісь родичі залишилися. І познайомитися з курилівчанами, подивитися могилу матері Ігнатія Яна Падаревського. Мене це дуже вразило, тому що вони настільки організовані всі, такі дійсно патріоти своєї держави. І також ми разом з ними співали і гімн нашої України. І вони, відповідно, також свої пісні заспівали саме біля могили матері Ігнатія Яна Падаревського. Залишили таку пам'ятну табличку саме про своє перебування в Курилівці. 43 роки я пропрацювала у школі Світлана Федорівна вчителькою. Весь час досліджувала історію села, списала не один зошит і видала книгу «Сповідь перед земляками». Історія Курилівки тісно переплітається з історією мого родоводу. Мої діди і прадіди працювали в маєтку Івановських-Орловських. Прадід Омелько був ткачем маєтку Каспера Івановського. Його дружина Химка була прачкою на прачкарні Івановського. Вони були хворі і не могли далі працювати. І Івановський відпустив їх на волю і при цьому наділив ділянкою землі на окраїні села. Землевласники будували свої маєтки на таких підвищеннях, і щоб була вода, і щоб був ліс. І тут все це було. Пагорб, на якому побудували цей палац, став внизу дуже великий, гарний. І цілий каскад ставків багато було. Були потрібні спеціалісти. Їх привозили із Польщі. В село наїхало дуже багато поляків. Ось на цьому пагорбі над ставом був побудований палац в готичному стилі. Це був красень. Двоповерховий будинок. Правда, другий поверх був трошки незакінчений. Ось цей весь пагорб між палацом і ставом, оце все, оця територія була засаджена трояндами. І тому в той час Курилівку називали Курилівка Трояндова. Навіть казали Курилівка розвоя. Моя бабуся була Варвара, квітникаркою. Там було їх 5 дівчат. А з Томашполя був головний цей квітникар Антошко. І під його керівництвом ці дівчата працювали на квітниках. Ігнацій Падаревський – видатний польський піаніст, диригент, композитор, державний діяч. Народився у Курилівці року 1860-го. У листопаді цього ж місяця у Хмельницькому костелі Пресвятої Трійці немовля хрестили. Раннє дитинство хлопчика пройшло у маєтку Івановських-Орловських, у якому батько Ян Падаревський був управителем. Мати ж, Поліксена Новіцька, невдовзі померла після народження сина. Мати Ігнація Падаревського, Поліксена, була похована в склепі на старому кладовищі. Це 19 століття було. Під час війни склеп був зруйнований. Я не раз була тут малою ще в цьому склепі. Через віконечко ми бачили цей гроб, в якому лежала Поліксена. На цьому місці тепер вже відновлено могилу. Кладовище воно дуже старе. І тут було дуже багато польських поховань. Але разом ховали і православних, і католиків. На старому кладовищі у Чагарниках ще де-не-де можна натрапити на рештки могильних плит, які зрівнялися з землею і поросли мухом. До цього часу Курилівці з часів панів Івановських, Орловських зберігся льох, в якому зберігалася горілка, в великих тих посудинах старка називалася, різні овочі, квасина. А під час війни тут ховалися люди, півсела ховалися від бомбардування. А зараз падали в став, таке чути було, ми тут теж я сиділа зі своєю мамою. У 1914 році почалася Перша світова війна і наближалася Жовтнева революція.
Адам Орловський, це останній поміщик Курилівки, переживав і відчував наближення таких подій. Мій дід, бондар Арсеній Дмитрович, зустрівся от на тому горбочку із графом Орловським. І між ними відбулася така розмова. Граф був дуже засмучений, він дивився засмученими очима на став, на ці верби, які були посаджені під його керівництвом, на палац. І каже до Арсенія: «Видиш, Арсеній, через некоторе время палацо Орловського буде уничтожено, і це місто буде засіяно гречівкою». І так воно сталося. Він вже залишив в 14-му році Курилівку, і більше він сюди не повернувся, а жив у Франції, і там займався своїми справами. Там у нього був кінний завод, де вирощували, розводили коней. Помістя лишив на ключницю і на своїх довірених осіб. Давно минулу історію Курилівки у селі пам'ятають, адже вона була красивою казкою, на жаль, з поганим кінцем. Усе багатство маєтку, будівничі світлого майбутнього після жовтневої революції розграбували, знищили. Книги з панської бібліотеки, картини назавжди сховав місцевий ставок. У воду більшовики кидали світову класику. Від того невігластва і через століття соромно. До територіальної громади, крім села Курилівка, входить ще Порик і Томашпіль. Якщо говорити про село Порик, то зрозуміло, воно славне своїми людьми, земляками, які прославились в роки війни. Це і Іван Тушевський, уродженець села Соломірки, нині Порик, національний герой Польщі, а також уродженець села Соломірка був удостоєний трьох орденів слави, що прирівнювалось до звання Героя Радянського Союзу. Латкий. Село Томашпіль, яке знаходиться за 7 кілометрів від села Курилівка, теж було засноване поляками на початку 17 століття. Частенько поляки приїжджають саме для того, щоб відвідати ці славетні місця, де народився Ян Ігнацій Падеревський, відвідують могилу його матері. Ференц Ліст и Ігнацій Падеревський – это два великих музыканта, композитора, творчество которых прошло испытание веками. Их музыку с удовольствием играют и сегодняшние юные молодые музыканты. Их музыка пришла к нам, значит, она останется навсегда, ведь музыка вечна. Час проходить на фоні вічності з подіями, головними героями, настроєм своєї епохи. У минулому гра Ліста у маєтках над Сневодою і Панським ставом. У століттях розвіялися пелюстки троянд з долини Малих Афін. Так раніше називали Курилівку. Але, як каже місцевий краєзнавець Світлана Федорівна, музика тут у вишині, як і пахощі квітів. Це так природно – музика і час. І ваша скрізь присутність невловима. Двори стоять у хуртовині Айстр. Яка сумна і красива хуртовина.